Мінімальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати 40 годин на тиждень. Проте, у період дії воєнного стану роботодавець може збільшити тривалість робочого часу до 60 годин на тиждень. Потрібно знати, що це право роботодавця, а не його обов'язок, та стосується лише працівників, які зайняті на об'єктах критичної інфраструктури. Таке збільшення робочого часу повинно бути обґрунтованим потребою ефективної діяльності підприємства, установи чи організації. До критичної інфраструктури відносять оборонну сферу, сферу забезпечення життєдіяльності населення тощо. Оплата праці буде здійснюватися відповідно у збільшеному пропорційному розмірі до норм праці. Також потрібно знати, що в період дії воєнного стану 5-денний або 6-денний робочий тиждень, а також час початку та закінчення щоденної роботи працівників визначається роботодавцем. Чи зберігаються норми щодо скорочення тривалості робочого часу для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури у період дії воєнного стану? Так, дані норми дії. Скорочена тривалість робочого часу не може перевищувати 40 годин на тиждень. Також дані норми щодо скорочення тривалості робочого часу діють щодо категорій працівників, щодо яких вони діяли і за звичайних умов. Наприклад, неповнолітні, працівники, зайняті на роботах зі шкідливими умовами праці, тощо. Також потрібно знати, що в період дії воєнного стану деякі норми Кодексу законів про працю щодо регулювання норм робочого часу не діють. Наприклад, обмеження граничних норм на дорочних робіт, перенесення вихідного дня на наступний, після святкового або неробочого, перенесення вихідних днів відповідно до рекомендацій Кабміну. Наприклад, призупинено дію статей, які встановлюють офіційні святкові та дні, у які робота не проводиться. Відповідно, у період дії воєнного стану офіційних святкових та неробочих днів немає. Проте, роботодавець самостійно встановлює графік роботи підприємства. Відповідно до законодавства, підприємства, установи та організації можуть за рахунок власних коштів встановлювати додаткові трудові, соціально-побутові та економічні пільги. До таких пільг належать, зокрема, і вихідні дні. Тому, якщо роботодавцем буде прийнято відповідне рішення та виданий наказ про встановлення додаткового вихідного дня у відповідний святковий, наприклад, 8 березня або 28 червня, тоді це буде відповідним вихідним днем. Нічним вважається час з 22.00 до 6.00. Наразі всі категорії працівників можуть залучатися до роботи в нічний час. Особливістю є те, що під час дії воєнного стану вагітні жінки, жінки, які мають дитину віком до 1 року, особи з інвалідністю, яким, відповідно до медичного висновку, протипоказана така робота, можуть залучатись до роботи в нічний час лише за їхньою згодою. У разі виникнення додаткових питань або необхідності роз'яснень, звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».